Продовжуємо збирати інформацію зі штабів лідерів сьогоднішніх перегонів. На черзі опозиційна платформа «За життя». Там працює мій колега Олексій Фадієв. Олексію, радий знову тебе привітати. Як в опозиції загалом оцінюють чистоту цих виборів? Які порушення були зафіксовані? Олексій, добрий вечір. Так, дійсно, ми знаходимося, знову скажу, у штабі опозиційної платформи «За життя», тут, у середмісті Києва. І мушу насамперед сказати, що уже просто зараз з секунди на секунду буде починатися прес-брифінг, але про це трошки пізніше. Ну, а на даний момент, звісно, оцінюють перебіг голосування в опозиційній платформі «За життя», ну, недобре, скажімо так, тому що, як я вже говорив під час попереднього включення, саме на опозиційну платформу «За життя» було найбільше, так би мовити, нападок протягом цього голосування, і самі члени політичної сили визнають, що саме вона стала головним об'єктом фальсифікації. Як ми вже повідомляли, найбільше фальсифікації було зафіксовано на сході та на півдні України, у тих регіонах, де опозиційна платформа «За життя», як кажуть самі члени цієї політичної сили, має найбільше симпатії виборців. Ну, а серед найпопулярніших способів фальсифікації незаконних дій були вкиди, був підкуп виборців, була незаконна агітація, були, як ми вже знову ж таки повідомляли, мінування, фальшиві мінування виборчих дільниць. І от те, що нове маємо, це те, що члени опозиційної платформи «За життя» вважаються, на їхню думку, що такі мінування можуть мати на меті дві речі. Ну, по-перше, це залякати виборців, щоб ті не прийшли на голосування. І, по-друге, через фальшиве мінування виборча дільниця закривається, а відтак з'являється можливість для вкиду, для фальсифікації. Ну, разом з тим, члени політичної партії, звісно, повідомили, що вони будуть позиватися в суд, що вони будуть в правовому полі працювати з усіма цими фактами фальсифікації незаконних дій, і просто так це не залишить. Ну і просто зараз, тут буквально у 3 метрах, у прес-залі відбувається прес-конференція співголів політичної партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрія Бойко і Вадима Рабіновича. Я всіх вас рад привітати. И прежде всего хочу сказать большое спасибо всем избирателям, всем гражданам Украины, которые сегодня пришли и проголосовали за мир, за то, чтобы страна вернулась к спокойной, счастливой человеческой жизни. А именно и так мы оценим результаты голосования. Хочу сказать всем большое спасибо и заверить всех, кто проголосовали сегодня на избирательных участках, что страна изменится, она станет лучше, страна вернется на мирный путь. Страна вернется к тому, чтобы заботиться о людях, а не жить отдельно какой-то жизнью от своих же граждан. И мы, вторая по величине политическая сила, будем залогом того, что это произойдет, и все люди в ближайшее время почувствуют облегчение. Спасибо всем, спасибо тем, кто за нас голосовал, спасибо вам за то, что вы освещали все это на протяжении всего избирательного процесса. И я убежден, что это вперед, это движение вперед, это развитие, это движение к лучшей жизни. Спасибо. Мы договорились, что у нас расписаны роли, и мои коллеги поддержат меня дальше. Дальше по вопросам, за которые каждый из них боролся на протяжении избирательной кампании. Дякую, Марина. Дорогие друзья, я хочу сказать вам, что еще не все окончательно подсчитано, не все так просто. Это большая победа, что мы стали второй партией. Хотелось первой, но это в следующий раз. Это большая победа, что мы стали единственной партией Юго-Востока и Центра, представляющей нашу страну. Хочу вам сказать, что это было непросто, потому что никто не подвергался таким нападкам, и никто такой грязью не занимались, как против нас. И тем не менее, люди дали настоящую оценку. Я думаю, что второе место нашей партии сегодня справедливо. На первое мы еще не наработали. Но поверьте мне, и результат немножко будет другой, еще мы подтянемся, потому что не все, как вы сами понимаете, не всегда на экзит-пулах, когда голосуешь за оппозицию, в этом признаешься. Поэтому в любом случае спасибо вам большое. Спасибо тем, кто отдал голоса за мир. Спасибо нашим избирателям, тем, кто работал на местах.